питання, розкажіть, будь ласка, ви керівник цієї бригади і ви завідуєте клубом, чи ви клієнти завідуєте? Їжу повсюду, так дуже приємно, коли всюди діти йдуть. Це зрозуміло. Але ви маєте, чи ви маєте певну освіту? А я навчаюсь. А, навчаюсь. Да. Але ну, так як вчити співати, ну це автентика, тут вчити не треба. А хто в колись вчився? І сходили з баби, співали, да, і тепер так сходимось. Ага. Ви просто все зрозуміло. Отак, який народився, такий і виводився. Оплески вам.